подивитись, ще ось два українських флага, рухлення, площа Невеню, гордость. Ми гордимося своєю підтримкою України, тому що ми знаємо, що Україна переможе. Весь мир України. Ось як красиво. Два флага симметричні. Glory to Ukraine! Слава Україні! Красота! Такі красиві флаги. Флаг Победы і перемен. Вони хотіли, як говориться, нового мирового порядку. Ось буде мировий, новий мировий порядок. Розвал імперії. Якщо вже Армія послала нахер, то що вже говорити обо всіх остальних? Всі смотрять на Україну, всі беруть з України пример. Слава Україні!